На черговому засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради розглянули близько 40 питань. Найбільш обговорюваним стало питання лайтпостерів на тротуарах Житомира, які члени виконкому хочуть прибрати. Минулого засідання вже підіймали це питання, але його не підтримали. Головний архітектор міста заявила, що дозволи анулюються, якщо реклама не була встановлена на зазначеному місці протягом 6 місяців. Підставою для демонтажа повинно бути або закінчений непродовжений термін дії дозволу, або анульований дозвіл, або анульований, або скасований дозвіл. Якщо стосується конструкції по Майдану Соборному, немає підтвердження тому, що вона не була змонтована на протязі півроку. Повинно бути документальне підтвердження. По даним конструкціям, які ми сьогодні пропонуємо скасувати дозволи, у нас є документальне підтвердження, у нас є фотофіксація з датою. Також досить довго обговорювали питання про встановлення військовій частині Житомирського прикордонного загону тарифу на послуги з утримання гуртожитку та прибудинкової території. Мешканці гуртожитку зібрали підписи проти підвищення тарифу. За їх словами, собівартість одного квадратного метра збільшиться утричі. Я хочу, щоб ви всі зрозуміли, жильці будинку не ставлять питання про те, що дані послуги розраховані коректно чи некоректно. Ми ставимо питання, що нам хочуть нав'язати ті послуги, яких ми не бажаємо бачити. Тарифи, які ми вважаємо необґрунтовано завищеними, не затверджувати. Послугу прибирання сходових клітин додатково вивчити з урахуванням побажань мешканців гуртожитку та реальних обсягів робіт на її виконання. Результати вивчення даного питання винесені на загальні збори мешканців гуртожитку, де ми це все обговоримо і потім хай дадуть нові тарифи обґрунтування. Незважаючи на прохання мешканців гуртожитку, керівництво прикордонної служби та члени виконкому настояли на тому, щоб все ж підняти тарифи на комунальні послуги. Марина Вишинська, Світлана Дворик, телеканал СК1.